Вітаю, друзі! Ми продовжуємо в'язати ось таку спанієльку. І у попередніх двох частинах ми вже повністю зв'язали голову. Тож переходимо до лапок і тулуба. Лапки починаємо з темнішого кольору. У кільце. Прив'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо. І в першу петлю прив'язуємо сполучний стовпчик. Повітряна петля підйому. Підтягуємо ще раз отвір. І у другому ряді ми робимо 6 збільшень. У кожну петлю по 2 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Сполучний і повітряна петля. Далі, третій і четвертий ряди ми без змін прив'язуємо по 12 стовпчиків. 1, 2, 3, 11. І 12-й стовпчик четвертого ряду ми до кінця не прив'язуємо, а змінюємо колір. Ось так, 12. І в п'ятому ряді ми робимо 2 зменшення, але робимо їх не рівномірно, а спереду лапки, щоб у нас трошечки ось такий загин був. Прив'язуємо спочатку по одному стовпчику у кожну петлю і на зворотному боці ниточки підхоплюємо, щоб закріпити їх. 2, 3, 4. Тепер робимо поспіль 2 зменшення. І решту петель прив'язуємо по одному стовпчику. 1, 2, 3, 4. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком і робимо повітряну петлю. Першу ниточку ми обрізаємо і далі прив'язуємо з 6 по 10 ряди по 10 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 9, 10. Закінчуємо сполучним стовпчиком.
і робимо повітряну петлю. Довгий кінець нам тут не потрібен, адже ми не будемо пришивати лапки, а будемо їх в'язувати. Тож ми наповнюємо холофайбером, ниточку заправляємо всередину і в'яжемо ще три такі самі лапки. Тепер починаємо в'язати тулуб. Залишаємо досить довгий кінець ниточки, робимо першу петлю і пров'язуємо 10 повітряних петель. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Одна петля підйому і у другу петлю від гачка починаємо в'язати стовпчики без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в петлю, у яку ми прив'язували 10-й стовпчик без накиду, ми прив'язуємо іще 3 стовпчики. Один, два, три. Далі продовжуємо обв'язувати повітряні петлі. Першу не пропускаємо. Вона тут досить тугенька. І знову в'яжемо стовпчики без накиду по одному у кожну петлю. Один. Два. Три. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І знову у петлю, куди ми робили 10-й стовпчик, ми прив'язуємо іще 3. Один, два, три. У першу петлю ми робимо сполучний стовпчик, якщо ви в'яжете з ними, якщо ні, то по спіралі будемо починати другий ряд. Петля підйому і прив'язуємо стовпчики без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі у три наступні петлі ми робимо 3 збільшення поспіль. Перше збільшення. Друге, третє, по одному стовпчику, один,
два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І знову три збільшення. У три петлі що залишилося? Один, два, три. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля. Далі навіщо ми залишали ось цей кінець ниточки? У місцях, де ми робили по декілька стовпчиків, ось бачите, у нас залишились такі дірочки. Для того, щоб полотно було більш щільним, щоб їх прибрати, ми беремо голку і просто трошечки стягуємо петлі. І тепер найважча частина. У третьому ряді ми будемо в'язувати лапки. Беремо ту детальку, що ми вже зв'язали. Ось це в нас буде низ. І нам потрібно усі чотири лапки в'язати у третьому ряді. При цьому пам'ятайте, що в нас є загиб на лапці, тобто в неї є передня частинка і задня. Тож, в'язуючи, нам потрібно ще слідкувати за тим, щоб усі лапки були розміщені правильно. Схема ж в'язування в нас наступна. Ось подивіться. Ось ми починали в'язати тулуб повітряні петлі. Потім ми прив'язали перший ряд і другий. І тепер кожну лапку ми будемо в'язувати, захоплюючи три петлі. Одна петля від основних стовпчиків і дві петлі від збільшення. Так само тут дві від збільшень, одна основна. І ось так всі чотири лапки нам потрібно прив'язати. Розпочинаємо ми звідси. У нас одна петля основна, тож ми спочатку в'язуємо лапку однією петлею, потім прив'язуємо 8 стовпчиків і по колу приєднуємо решту лапок. Зараз покажу. Розташовуємо лапку передньою частинкою і в'язуємо тільки одну петлю поки що. Заводимо гачок крізь петлю на лапці, крізь петлю на тулубі, протягуємо ниточку і прив'язуємо звичайний стовпчик без накиду. Далі в'яжемо 8 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Беремо другу лапку, розташовуємо її вигином вперед. І прив'язуємо три стовпчики. Один, два, три. Далі, тут між лапками ми робимо два збільшення. Перше збільшення
друге збільшення. Тобто тут у нас збоку між лапками 8 петель, спереду і ззаду буде 4 петлі. Беремо третю лапку, розташовуємо вигином уперед і прив'язуємо 3 стовпчики. 1, 2, 3. Далі з боку у нас відстань 8 петель, 1 стовпчик, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Беремо четверту лапку. Знову вигином вперед розташовуємо і на 3 стовпчики прив'язуємо. Один, два, три. Робимо 2 збільшення. Перше, друге. І першу лапку ми прив'язували тільки одну петлю. Ось у нас лишається 2 петлі. І нам потрібно ще 2 стовпчики, щоб приєднати лапку повністю. 1, 2. У першу петлю ряду робимо сполучний стовпчик, повітряна петля. Перевіряємо, чи правильно у нас приєднані лапки. Якщо раптом одна кудись завернулася не в той бік, можна розпустити і ще перев'язати. І з наступного ряду ми вже будемо прив'язувати і ось цю частинку лапки. Тож у нас далі піде тулуб з лапками єдиним в'язаним полотном. Також зверніть увагу на те, що ми закінчили ряд наче всередині лапки, а нам потрібно зробити перенос на одну петлю, щоб у нас ряд починався ось тут збоку. Тож ми робимо ще один сполучний стовпчик у наступну петлю. І тут вже робимо повітряну петлю і починаємо в'язати наступний ряд. Між лапками у нас 8 стовпчиків, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі переходимо до обв'язування лапки. У нас задіяно вже було 3 петлі, усього на лапці 10, тож тут ми прив'язуємо 7 стовпчиків. 1, 2, 3,
чотири, п'ять, шість, сім. Далі, спереду, між лапками, у нас чотири стовпчики. Один, два, три, чотири. Наступна лапка, сім стовпчиків прив'язуємо тут. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Далі вісім між лапками. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі сім стовпчиків по лапці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чотири ззаду між лапками. Один, два, три, чотири. І по лапці сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У першу петлю ряду сполучний стовпчик і повітряна петля. Тепер у нас у ряді 52 петлі. І наступні 8 рядів з 4 по 11 ми прив'язуємо по одному стовпчику у кожну петлю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, сорок дев'ять, 50, 51, 52. Сполучний стовпчик, повітряна петля, і так продовжуємо в'язати.